Вітаю з новим днем, який ми знову починаємо разом. Дякую, що ділитесь цими етерами, які дійсно змінюють якість вашого життя своїми близькими. Ставите вподобайки, підписуйтесь, перевіряйте підписку і підписуйтесь не тільки на YouTube, а й на Instagram, Telegram і Facebook. І, звісно, ми знову починаємо глибоко дихаючи, вдихаючи радість і енергії матінки землі, нашого сонця, Всесвіту, енергії першого творця всього сутнього, якщо хочете, всіх богів, всіх величних сутностей, що прийшли сьогодні, стихії вдихаємо, їх енергії, всі царства матері планети вдихаємо, вдихаємо своїм серцем, а видихаємо подяку і радість.
Щиро вам дякую і бажаю успішного дня.